Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На хабарі у 50 тисяч гривень спіймали поліцейського з Дніпропетровщини. 3 січня дніпрянам виставлятимуть 2 окремих рахунки за блакитне паливо. У Дніпрі ремонтують приміщення під творчу майстерню для дітей-аутистів. 22 січня у нашому місті презентують посівник для бандуристів. І про все це більш детально. Україна має технічні можливості і фахівців для розшифровки чорних скриньок збитого літака МАУ. Про це на зустрічі зі спеціальним представником президента Ірану заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив на необхідності забезпечити ефективне розслідування авіакатастрофи. Наразі очікується прибуття групи іранських фахівців, які ознайомляться з технічними можливостями України для розшифровки бортових самописців. Сторони погодилися, що всі залишки літака, які збереглися після катастрофи, повинні повернутися в Україну. На зустріч також йшлося про компенсації близьким і рідним загиблих в авіатрощі та створення спільної слідчої групи. Спіймали на гарячому. Уповноваженого управління стратегічних розслідувань поліції Дніпропетровщини затримали при одержанні хабаря в 50 тисяч гривень. За версією слідства, ці кошти він та спільники вимагали від мешканця Дніпра за непритягнення до кримінальної відповідальності. Затриманому повідомили про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади. З цього місяця дніпрянам виставлятимуть 2 окремих рахунки за газ. Один безпосередньо за блакитне паливо, інший за його доставку. Раніше сума за транспортування зазначалась в загальному рахунку. Тепер буде окрема квитанція. Оплачувати доставку доведеться рівними частинами щомісяця, навіть тоді, коли газом не користуємося. В основі розрахунку буде обсяг палива, яке споживач використовував минулого року. Берется общее потребление газа, делится на 12 месяцев и равными частями за кубы как бы умножается на тариф. Ну, первое полугодие это 0,66 и как бы осуществляется оплата. Повір у себе та отримай грант на навчання. В Україні стартував конкурс «SchoolShip». Долучитися можуть студенти вишів та технікумів. Мета проєкту – підвищити рівень фінансової грамотності української молоді. Конкурс полягає в тому, що молодь має можливість отримати додаткове фінансування для своєї освіти. 10 тисяч гривень – це грант на освіту переможця. Для участі студент повинен написати аналітичну статтю на теми, що запропоновані на офіційному сайті конкурсу. Головна умова – унікальний матеріал обсягом не більше 3 тисяч слів. Заявку на участь слід відправити не пізніше 17 травня. Наступний етап – захист своєї роботи перед журі. Окрім фінансової якоїсь допомоги, вони отримують такий досвід, який у стінах ліцеїв, технікумів вони можуть і не здобути. Я не узагальнюю це поняття, але ж вони мають змогу публічного виступу, поспілкуватися з представниками не тільки освіти, але й бізнесу, в напрямку своєї професійної діяльності. У Дніпрі ремонтують приміщення під творчу майстерню для дітей з аутизмом. Реконструкція силами батьків. Вони власноруч та власним коштом приводять приміщення до ладу. Деталі дізнавалися журналісти «Відкритого». Ось таке у нас приміщення. Це вхідна зона, тут буде гардероб, може якісь будуть столи для занять, щоб там могли діти рисувати. Сергій проводить екскурсію приміщенням, де розташується майстерня для людей з аутизмом. Його син має цей діагноз. Для таких дітей з ментальними порушеннями – творче об'єднання, реальна допомога. Столкнувшись з аутизмом, ми розуміємо, що такі діти без нашої допомоги не можуть ні соціалізуватися, ні приобрести якісь навики. І пройдя цей путь,
10 лет с таким ребенком. Мы поняли, что нам нужна мастерская. Раніше у Дніпрі взагалі не було такої майстерні. Дітки проходили реабілітацію в обласному комунальному закладі. Та батьки вважають, що цього замало. Вони заснували громадську організацію «Ми поряд», яка організувала домашнє навчання з волонтерами. На таких заняттях діти малюють та шиють. К сожалению, діти очень медленно меняются и очень мало приобретают. Но мы своими силами, силами своих родителей, волонтеров, пытаемся добиться более ускоренного, более інтенсивного обучення цих дітей. На прохання громадської організації міська влада надала в оренду приміщенням для розвитку дітей з аутизмом. Було предложено кілька варіантів поміщень, і вона зупинилась на определеному, який їй понравився. Ми почали роботу, написано по повному правилам заявление ей собственноручно о том, что она согласна брать в аренду такое помещение. Обшарпані стіни, стара проводка, побиті вікна. Але батьки не засмучуються. Власним коштом приводять кімнати до ладу. Це ми робили самі. От средства родителей, волонтерів, от унітаз, нову розводку по сантехніці робили. Поряд з майстернею планують облаштувати кухню, де діти з аутизмом зможуть здобувати елементарні побутові навички. На території цього приміщення треба дуже багато. Якщо у когось з людей є немного свободного часу і бажання, можна прийти і допомогти. Покраски окон, потолків, поклейки обоїв, все що угодно. Нещодавно небайдужі привезли до майстерні стіл, за яким діти будуть шити. За таку допомогу благодійникам подарували екосумки, виготовлені дітьми сонця. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Борис Філатов – найвідповідальніший український мер. Такі дані аналітичного порталу «Слово і діло» озвучив сьогодні на прес-конференції голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудєв. За інформацією порталу, за 4 роки каденції міський голова Дніпра дав 182 обіцянки, більшість з яких виконав, відзначило очільника Дніпра і всеукраїнське видання «Кореспондент». Рейтинг найбільш впливових міських голів проводився серед мерів 35 міст України. І в цьому рейтингу Борис Філатов займає друге місце в Україні після, звісно, мера Києва Віталія Кличко. Тобто він має політичний його вплив оцінюється в 3,25 бала, а політичний вплив Кличка 3,99. Журналісти відкритого поцікавилися, що думають і як оцінюють роботу мера городяни. Начинания его очень хорошие, и нам с мужем очень нравится то, что делает наш мэр. У нас, будем говорить, улучшилось качество жизни. Я многого не ожидала, но, по крайней мере, хоть каких-то улучшений. Но, как я вижу, улучшений не только нет, а мне кажется, только хуже стало. Очень хорошо. Он очень хорошо беспокоится о пенсионерах. И мы ему все за это очень благодарны. Хороший город мэром не испортить. Знаете, такое выражение есть. Поэтому мы лучше помолчим. Герої не вмирають. У Дніпрі на Алеї Героїв поіменно згадали тих, хто віддав життя, боронячи Донецький аеропорт. В пам'ять про воїнів запалили лампадки та відслужили молебень. Андрієв Сергій Володимирович, Атаманчук Олександр Олександрович, Байненков Борис Михайлович, Баранов Орел Сергій Анатолійович. Ось так з 14-го року згадує загиблих пані Ніна. Вона брала участь у створенні алеї пам'яті у Дніпрі, де останні кілька років вшановують загиблих. Жінка ледь стримує сльози, коли розповідає, як доглядає за квітами біля дошок пам'яті героїв. Бувало, прийдуть хлопці на милицях з шпиталю. Шпиталь же поруч. Я спостерігала, він цигарочку кладе, печеньку і плаче. А я хожу, поливаю ці квіти. І зайвий раз боюсь очі підняти, тому що боюсь побачити нову фотографію. Згадати захисників Донецького летовища прийшов і атовець Владислав Сологуб. Він каже, що такі заходи дуже важливі, бо загиблі воїни живі, доки їх пам'ятають. Тут на цих стінах є
фотографии моих друзей, как еще с довоенной жизни, так и моих побратимов, с которыми мне пришлось воевать. Приходим, вспоминаем их, пока мы их помним, пока они существуют, пока они живут. Під час оборони ДАПу загинули щонайменше сотня бійців. Кожного з них згадали поіменно. Ми збираємося по таких датах просто згадати. Згадати, кому це не байдуже, хто пам'ятає. Тому що для багатьох ті події, які відбувалися там в Донецькому аеропорту, там Іловайськ, Дебальцево, тобто всі події війни, багато людей переживали це просто як особисті якісь віхи свого життя. Це і військові, і волонтери, просто небайдужі люди, які допомагали, які молилися. Донецький аеропорт став своєрідним символом нескореності. Литовище назвали українськими фермопілами, а мужніх захисників, супротивник на рік, кіборгами. Яна Стабаненко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У музеї АТО відкрили 3D-виставку. Тепер кожен охочий в Україні та за її межами зможе побачити найрізноманітніші експозиції, інсталяції та цілі виставкові зали, присвячені подіям на сході країни. Віртуальну виставку організували до 3-ї річниці створення музею. За цей час тут вже пройшло 4 тисячі екскурсій, які відвідали майже 500 000 людей. Ця екскурсія всього лише 27 хвилин. Звісно, 27 хвилин все розповісти неможливо, але дати відчуття музею, показати його, об'єм проведеної роботи, звісно, можна. Можна вставити в спеціальні окуляри, вони дуже дорого коштують, і серед молоді вони вже є, так, і дивитись відео безпосередньо на телефоні, повертаючи телефон чим пальцем, крутячи, тому що ти бачиш екскурсоводи, можеш подивитися направо, наліво, куди вказує екскурсовод, просто небо подивитись. У Дніпрі планують створити ще один музей і розмістити його в колишньому будинку губернатора, де зараз знаходиться Приватбанк. За задумом організаторів, це буде музей про історію міста. Робоча назва – Дніпро, Дніпропетровськ, Катеринослав. Фінансуватимуть проєкт за рахунок міського бюджету. Мы хотим делать музей не традиционный в том плане, как его, знаете, всегда привыкли видеть. То есть мы хотим сделать музей современный, музей модерновый, чтобы там не просто хранились какие-то артефакты, не знаю, черепки и прочие разные всякие вещи на пыльных этажерках, а чтобы это был музей интерактивный и, кроме того, чтобы это был просто музей, это была еще площадка для людей, интересующихся историей города. Теплий куточок і дах над головою. У Дніпрі небайдужі городяни майструють будиночки для безпритульних тварин. Волонтери вже встановили 4 такі оселі для собак і котів. Вони є в парку 40-річчя визволення Дніпра, біля шинного заводу, в селищі Ясне і у дворі на вулиці Вакуленчука. Волонтери фінансово і фізично подушати такий обсяг робіт не встигають. Однак планують продовжити роботу і закликають долучитися всіх небайдужих. У меня есть небезразличные друзья, с которыми мы ходим на разные акции в поддержку животных. И вот на одной из них это был цирк без животных. Мы пообщались с моим другом и решили, что помимо того, что мы ходим на акции и как-то там это в социальных сетях просвещаем людей, да, мы решили, что мы можем что-то делать. И вот мы решили, что бездомные животные зимой больше всего нуждаются в теплом доме. 22 січня у Дніпрі презентують посібник для гри на бандурі. Книга для майбутніх музикантів і викладачів називається «Розправляючи маленькі крила». Про це у прес-центрі відкритого сьогодні розказали її автори – Маргарита Павлова та Лев Рожанський. Посібник Маргарита видала власним коштом в одному з дніпровських видавництв. Ілюстрації зробила міська школярка Марія Сурмило. Придбати книгу можна буде у самої авторки. Це навчальний посібник. Самі твори, вони досить прості у виконанні, але до кожного твору є методичні спостереження і рекомендації, тому якби сам навчальний посібник вже і для викладачів. Тобто ми допомагаємо, я розказую, як детально та найкраще чином їх заграти. Це почали робити ще влітку. Тобто ідея, в принципі, повністю все Маргаритина. Ідея дуже мені сподобалась тим, що воно все авторське, тобто це жодних немає там якихось там творів інших композиторів чи там каверів, як зараз модно. Все виключно Маргаритина і все виконано в такому її стилі.
Обійми того, хто поруч. Сьогодні у світі Міжнародний день обіймів. Наша знімальна група вирушила на вулиці Дніпра, щоб подарувати людям радість. Що з того вийшло, розповість Кристина Малікова. Вважається, що в цей день можна обіймати навіть незнайомих людей. Наша знімальна група перевірила, як ставляться до цього мешканці Дніпра. Ми обіймали перехожих і вітали їх зі святом. Дуже прикольно, це дуже весело. Ну, це піднімає настроєння, особливо з утра. Ми кожен день обіймаємося. Це як доказано, що потрібно чоловіку 9 днів об'яттів в день. 9 об'яттів в день. Да. Ну, люди діляться теплом, звісно, у всіх хороше настроєння. Я думаю, це класно. Психологи кажуть, обійми дуже корисні. Вони підвищують рівень ендорфінів і роблять людину щасливою. Це особливо актуально при надшвидкому темпі сучасного життя і постійних стресах. Щоб комфортно почуватися, щодня людина потребує від 4 до 9 обіймів. Це дуже важливо, обніматися саме тоді, коли хочеться. Часто ми вже стесняємося якось проявляти свої емоції. У нас такий менталітет, такі умови життя, що ми дуже мало обнімаємо. На самом деле, даже с самыми близкими, там, во взрослом возрасте, если детей еще хоть как-то стараемся обнимать, то своих близких во взрослом возрасте практически нет. Психологи радять не стримувати своїх поривів і частіше обійматися. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.